Звичайна школярка їде автобусом з Ужгорода. Сходить на зупинці у Нижньому Солотвині. Переходить дорогу у встановленому місці. Та водночас автомобіль, що їде з боку Мукачева, скоює на неї наїзд. 15-річна дівчинка загинула на місці. Трагедія сталася 17 вересня ввечері. Відомо, що наїзд на дівчину скоїв водій автомобіля Volkswagen на іноземних номерах темно-синього кольору. Слідчо-оперативна група на місці події встановила, що дівчинка 15 років на пішохідному переході збив автомобіль, не зупинився і втік з місця події. Правоохоронці одразу ввели план перехоплення. На пошук машини орієнтували патрульних одразу кількох районів. Швидко отримали від колег поліцейських інформацію про те, що машина може рухатися до кордону, тому одразу проінформували і прикордонників. Прикордонники Чопського загону швидко спрацювали. І за кілька годин після оголошення плану перехоплення на КПП «Тиса» затримали двох іноземців – громадян Ізраїлю та Німеччини. Поліцейські надали прикордонникам орієнтовні прикмети ймовірних правопорушників, і тому за ними було повідомлено усі пункти пропуску Чопського прикордонного загону. За дві години у пункті пропуску Тиса було затримано хлопця та дівчину, які відповідали вказаним прикметам. Також відомо, що кордон іноземці намагалися перетнути не на тому автомобілі, яким було скоєно наїзд. Після вчинення ДТП хлопець з дівчиною залишилися в транспортний засіб і намагались виїхати за кордон на іншому автівці, яку вони зупинили вже перед пунктом пропуску. Це автомобіль марки «Мерседес» іноземної реєстрації, але водій лише за певну плату погодився допомогти їм перетнути державний кордон. Одразу після затримання прикордонники викликали представників Національної поліції. Водія затримали за статтею 208 КПК України та поміщено в ізолятор тимчасового тримання. За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це є порушення правил дорожнього руху, що призвело до смерті особи. Санкція статті передбачає до 8 років позбавлення волі. Нагадаємо, за останні 6 років дороги країни забрали життя майже 1500 дітей. Правоохоронці вкотре закликають учасників руху бути обачними на дорогах та дотримуватися усіх встановлених правил.